Компанія «Фудсервіс» пропонує вашій увазі огляд тісторозкатки «Фаріна Стандарт». Визначимо, що таке тісторозкатка. Тісторозкатка – це спеціальне обладнання, яке дозволяє розкатати тісто певної товщини і ширини. Залежно від свого типу, тісторозкатки дозволяють розкатувати різні види тіста. Використання подібного роду устаткування гарантує стандартні розміри заготовок і високу якість готового продукту. Тісторозкатка «Фаріна Стандарт» виготовляється українським підприємством. В комплекті поставки – тісторозкатка, дві струбцини, ручка, лоток для подачі тіста, інструкція. Тісторозкатку дуже просто і швидко зібрати. Вам знадобиться лише звичайна викрутка. Корпус апарату виготовлено повністю з харчової нержавіючої сталі. Усі деталі та вузли підігнано досить чітко, і надійність їх з'єднання не викликає жодних питань. Тісторозкатка має жорстку конструкцію. Товщина сталі складає приблизно 1,5 мм. Фіксація до столу відбувається за допомогою двох струбцин. Можливість закріпити їх передбачена з обох сторін, залежно від того, як вам буде зручніше. На корпусі тісторозкатки виконано гравіювання назви та стрілка напрямку обертання ручки, а на лотку для подачі заготовки розміщено гравіювання з підказкою про необхідність посипати вали мукою, щоб тісто не приліпало. Зверху з обох боків є розмітка – шкала відстані між валами. Саме відстань між валами визначає товщину заготовки. Вона регулюється за допомогою двох ручок від 0,2 до 15 мм. Орієнтуючись на шкалу, ви отримуєте рівномірно розкатану заготовку тіста. Увага! Тонку заготовку тіста з товстої можна отримати лише в декілька етапів, поступово зменшуючи товщину. Зазвичай достатньо 3-4 разів, щоб отримати тонкий лист тіста. Загальна довжина валів складає 40 см. Робоча довжина дорівнює 37 см. Саме цей параметр визначає максимально можливу ширину заготовки тіста, яку можна розкатати на даному апараті. Вага тісторозкатки складає 9 кг. При досить компактних габаритах тісторозкатка «Фаріна Стандарт» з легкістю справляється з крутим, листковим, пісочним тістом, тістом для піци. Тому ця тісторозкатка активно застосовується в ресторанах, столових, пекарнях, харчовій промисловості для приготування чебуреків, вареників, хачапурі, піци, різноманітної випічки тощо. Надійність даного приладу обумовлена також і тим, що шестерні тісторозкатки виготовлено цілком зі сталі. Однозначно можна сказати, що виробнику дійсно вдалося поєднати високу якість з досить доступною ціною. Насамкінець хочемо зазначити, спеціалісти компанії «Фудсервіс» рекомендують дану тісторозкатку для щоденного використання в умовах комерційного навантаження. У компанії «Фудсервіс» представлено тісторозкатки різних виробників. Детальний опис, характеристики, ціни та відгуки ви можете подивитись на сайті компанії за посиланням в описі знизу під цим відео. Сподіваємось, цей огляд був корисний для вас. Ваші запитання залишайте у коментарях під відео, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі!